Ну, розкажіть, хлопці, як ваші враження від довгої дороги? Клас. Ще 3 дні хочу не спати. Три жити слова. Будем. Жити будемо. Всі? А там вже буде видно по обстановці. Треба триматися. Три слова враження про дорогу. Супер. Не, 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 да тут. Вы здесь и придать. О, привет. Вот я думаю, знаю, что ты знаешь.